В операційній Сумської міської клінічної лікарні Святого Пантелеймона цього дня оперують двох пацієнток із Полтави. У першої з них сумські урологи близько 2 годин виправляли ускладнення після операції гінекологічної. Пацієнтка була з пошкодженням сечоводу, досить молода людина, в якої, яка півроку вже жила з трубочкою в нирці, внаслідок того, що в сечоводі там звуження і сеча не проходила фізіологічним шляхом. Ми її через декілька мініатюрних проколів виконали лапароскопічну реімплантацію, пересадку сечоводу. Іншій пацієнтці лікарі прооперували вроджену ваду сечоводу, яка загрожувала їй втратою нирки. Пацієнтка теж молода людина з гідронефрозом нирки внаслідок звуження пілоуретрального сегменту. Це аномалія розвитку, яка призводить до того, що сеча погано відтікає з нирки, нирку роздуває, втрачається її функція. Ми виконали лапароскопічну пілопластику, стенозу цього сегменту. В операційній поряд з бригадою сумських лікарів і їх колеги-хірурги з Полтави. Директор Полтавської міської клінічної лікарні номер 2 Максим Дудченко, доктор медичних наук, професор, має великий практичний досвід в хірургії. В нашій лікарні організували міське урологічне відділення, де акцент робиться в нашій лікарні на малоінвазивні методики. Будь-то хірургія, онкологія, гінекологія, проктологія, судинна хірургія і урологія в тому числі. Вже втретє у Сумах Дмитро Іващенко. Лікар працює і як хірург-практик, і викладає у Полтавському медичному університеті. Говорить, в цій сумській лікарні мають нині найбільший досвід реконструктивної лапароскопічної урології. На Полтавщині лапароскопічна урологія дуже мало розвинена, але ми разом з нашим директором, ми є і хірургами, і урологами, тобто ми володіємо, наприклад, лапароскопією на органах черевної порожнини, і тепер нам трошки треба додати, щоб в цю зону оперативних втручань включити ще й нирки. Тобто після цих операцій, я думаю, разом нашою командою, якою ми приїхали, ми вже в Полтаві будемо готові це все зробити, я думаю, з гарним результатом. Юрій Кудрявцев напрацював свій досвід, оперуючи складні задавнені проблеми пацієнтів. Говорить, в урологічний центр Сумської міської клінічної лікарні Святого Пантелеймона звертається багато людей, яким не змогли допомогти у їх містах. Ці операції вони йдуть на потоці. У нас практично щотижня ми виконуємо подібні втручання. Близько 40% пацієнтів, які лікуються, взагалі не жителі Сумської області. Саме тому лікар переконаний, в медицині, як ніде, важливо максимально передавати колегам методики і знання, якими добре володієш сам. В урології неможливо подивитися на YouTube і почати якусь операцію виконувати. Це такі речі передаються тільки з рук в руки. І нам приємно поділитися шматочком своїх знань, тому що чим більше буде сильних урологічних шкіл по Україні, тим краще буде життя в Україні. Висока компетенція хірурга і найсучасніше обладнання, а в результаті висококласна і авторитетна школа операційної урології, де завжди готові поділитись досвідом, говорить директор лікарні. Рівень вже таких от реконструктивних операцій на чолі бригади урологічної на чолі з Кудрявцевим вже робить сьогодні такі оперативні втручання, що це навіть несподівано для мене особисто. Я дякую нашим колегам з Полтави, що вони знайшли час, приїхали, поспілкувались, взяли участь в цьому мастер-класі. У матеріально-технічне оснащення вкладають власні кошти лікарні, так і залучають фінансування з міських бюджетних програм, говорить Володимир Поцелуєв. Після того, як ми сформували таку потужну команду, був відповідний запрос від них по матеріально-технічному стану, по обладнанню. І після того, як були виділені кошти, ми відповідне обладнання закупили. Це і тульовий лазер єдиний в області, і літотриптові системи, там навіть ті ж лампи, там столи операційні. Це все потрібно, тому що дуже багато чого потрібно для того, щоб якісно і доступно зробити цю відповідну операцію. Новини СТС. В одному з сіл на Шосткинщині загорівся житловий будинок. Коли на місце пожежі прибули працівники ДСНС, вогонь вже охопив будівлю повністю та міг перекинутися на господарчу споруду. Власницю будинку врятувати не вдалося, вона загинула. На сьогодні у підпорядкуванні Департаменту культури, туризму та релігії Сумської ОВА працює 12 закладів. Усі функціонують у звичайному режимі. Всі функціонують. Надовго вони ніколи не закривалися. Це такий наш осередок культурного тилу. Сумські театри працюють над створенням нових вистав, аби розширити аудиторію, зокрема і за межами України. Щепкіна також гастролює за кордоном.
у двох країнах він був. І це говорить про те, що продукція наша затребувана, вона якісна. Театр юного глядача теж зараз опрацьовує нові вистави, формував для роботи з тим, що було цікаво як дорослим, так і дітям. Тобто вони таки трошки диверсифікують свою діяльність. Заклади культури до свят готують тематичні виставки, які доступні для відвідувачів. Музейні заклади, відповідно постанов, всі свої важливі, якісні експозиції реально заархівували і сформували в тих умовах, вони зараз зберігаються, де це безпечно. Але навіть цих можливостей, які зараз є, вони створюють такі експозиції тематичні під ті чи інші свята з тим, щоб теж запрошувати людей і давати можливість їм відчувати себе більш комфортно. Окрім цього, роботу закладів культури, говорить Юрій Гладенко, намагається осучаснити, зробити доступну і цікавою широкому колу відвідувачів. Зокрема, через впровадження інтерактивних технологій. Наприклад, як це зробили у Сумській універсальній бібліотеці. Якщо про бібліотеку, вона теж диверсифікується. Багато проводиться роботи такої, я б сказав, гурткової, клубно-тематичної. Тобто розглядати, що бібліотека – це тільки книжки – ні. Приклад нашої обласної універсальної наукової. Є цікаві речі з формату 3D-пензликів, роботів, там, де діти приходять, отримують знання і також мають можливість в ігровій формі отримувати нову інформацію. Поєднати медичну реабілітацію з арт-терапією над цим теж нині працюють на Сумщині, говорить вода. Зокрема, переймаючи досвід колег з Одеси. Бо ми чітко розуміємо, що навіть створені центри реабілітації, які будуть обласні, вони зможуть опрацювати таку велику кількість людей. Тому зараз активно вивчаємо цей досвід, працюємо над тим, щоб навчити наших майстрів. Ми відпрацьовуємо механізм народної творчості, деяким азам психологічних тонкощів, які потрібно розуміти, і ділитися цим механізмом громадами. Культура відволікає людину від повсякденних труднощів та дозволяє подолати стрес. Тому важливо зберігати вже набуте і разом з тим поширювати нашу культуру, говорить вода. Будь-яка робота ремісляська, там різьблярство, робота шкіри, малювання – це моторика. Тобто задіяні достатньо різні речі в тілі людини. І таким чином ми знаємо, що це той ресурс, який ми можемо дуже активно використовувати для того, щоб ми відновлювалися, знявали стресову ситуацію, ну і дітям створювали більш комфортні умови, бо не так просто зараз відчувати безпеку. Культурні і мистецькі заходи це дозволяють робити. Новини СТС. Наталія Денисенко народилася в Киргизстані, країні з великою діаспорою корейців. З 2015 року вона поглиблено вивчає культуру Південної Кореї, а цьогоріч заснувала в Сумах Корейський культурний центр «Аріранг». Культура Кореї, вона така багатогранна, що ми вивчаємо, але і немає кінця і краю. Як українська культура, так і корейська культура, вони дуже схожі між собою. Зараз центр налічує більше 20 учасників, які разом переглядають фільми, слухають музику, проводять лекції та майстер-класи з історії та культури Південної Кореї. Крім цього, допомагають дитячим будинкам та збирають речі для військових. Ініціативна група вже існує більше 2 років. От. І ми зробили дуже багато справ. Ми займаємося благодійністю. Робили такі проєкти, як і висадка алеї Сакур у нас в центрі міста біля Макдональдсу, і висадка красивих клумб. І на постійній основі ми підтримуємо притулок для тварин. Стрімко розвивається в Сумах і напрям кавер-денсу, коли танцювальні групи з багатьох учасників відтворюють хореографію всесвітньо відомих кей-поп-виконавців, таких як BTS або Blackpink. Учасники самостійно вивчають рухи, створюють костюми, знімають та монтують відео. Катя танцює в кавер-команді з 2021 року, говорить, приємно бачити прогрес після численних тренувань. Коли я дізналася про взагалі про корейську культуру, я почала більше вивчати, знайшла нових друзів, також от мене додали в групу з кавер-денсу, і насправді я дуже цьому вдячна, бо навіть зараз я завдяки кавер-денсу, завдяки корейській культурі, я досягла тієї мети, що я можу викладати в танцювальній студії кей-поп, і я стала, виходить, що наставником. Кей-поп-танці – це перш про все, це розвиток. А ми розвиваємось як фізично, так і розвиваємо свою харизму, вчимося шити, малюватись. Майже кожен шанувальник корейської культури хоч раз у житті починав вивчати корейську мову. Для цього в центрі є стартовий набір літератури в сучасному українському перекладі. Є казка «Маленький принц», на корейській мові, і вона
дуже красиво оформлена. От. Це сучасний переклад, і це новий переклад нашого українського видавництва. І зроблено воно так, що дуже цікаво і дивитися картинки, і текст дуже читабельний. Корейський центр працює в приміщенні Центральної міської бібліотеки імені Шевченка. Долучитися може кожен бажаючий. Попереду у нас дуже багато цікавого, тому ми всіх запрошуємо, ми стараємося це все викладати десь в мережах там, і рекламувати, і показувати, і розказувати. Центр надалі популяризуватиме корейську культуру серед жителів Сумщини. Новини СТС.